присвячена такій дуже доленосній темі, доленосній для України як держави. Це, сподіваємось і переконані, що так воно буде, прийняття закону 5670 про нашу українську мову, державну мову, яка от зараз 26-й рік незалежності, тільки зараз ми виходимо на якийсь рівень, щоб наповнити ті статті Конституції, які визнають українську мову як державну, щоб наповнити її реальним змістом. Значить, законопроєкт є дуже цікавий. Цікавий тим, що він фактично є сумою тих здобутків і тих практик, які зараз існують в Європі, існують, знову ж таки, довели свою ефективність у країнах пострадянського простору, ті ж самі там прибалтійські країни і так далі, де, власне, розуміють, що мова – це, по-перше, ознака національної ідентичності, а друге – це, скажімо так, засіб національної безпеки, єдності народу, єдності нації. На жаль, цьому не приділялося довший час уваги, і в результаті ми маємо те, що зараз є на сході. Значить, сподіваємося, що прийняття цього законопроекту воно допоможе українській державності ще більше утвердитися, і виконання норм цього закону воно продемонструє ту ж саму нашу європейськість, як і виконання аналогічних норм, аналогічних законів у європейських країнах і, зокрема, тих же, знову ж таки, пострадянських країнах, які зараз позиціонують себе як європейські, зокрема, ті саме там прибалтійські країни і так далі. Значить, законопроєкт, він дуже цікавий, він, скажімо так, надався до обговорення, дуже долучилася до його появи власне громадськість, тобто можна навіть вважати, що це такий дуже цікавий прецедент, коли громадськість спільно з парламентарями утворила такий законодавчий продукт. Значить, і власне по Україні шириться підписання звернень до тієї самої Верховної Ради, до президента про те, що необхідно цей закон підтримати. В кінці прес-конференції ми ще поговоримо про ситуацію на Полтавській області, скільки організацій, які організації долучилися до підписання, але на всеукраїнському рівні долучилося близько 50 організацій, ініціатив, які, власне, вже понад 70, тому що число підписантів росте, як і найближчим часом виросло те число підписантів на Полтавщині, про що в кінці прес-конференції поінформуємо. А зараз я коротенько так охарактеризував, хочу передати слово, власне, члену Координади з питань застосування української мови в усіх сферах суспільного життя при Міністерстві культури і одному із розробників законопроекту Тарасу Шамаїну. Добрий день, шановне товариство. Мені завжди дуже приємно проводити якісь прес-конференції, зустрічі чи брати участь в заходах у Полтаві, тому що я родом з цього міста. Я тут виріс, закінчив школу і чверть сторіччя тому переїхав до Києва. Тому завжди почуваю себе тут як вдома. Стосовно закону про державну мову, законопроекту про державну мову під номером 5670. Чому взагалі з'явився цей законопроєкт? Для чого він і чому він важливий? Я як співкоординатор руху «Простір свободи» впродовж останніх 5-6 років дуже глибоко займався разом з іншими колегами, з Євгеном, зокрема, на Полтавщині, з колегами в усіх областях України. Ми займалися аналізом становища української мови. Можливо, багато хто з вас бачив такі аналітичні огляди щорічні становища української мови, починаючи з 2011 року, які оприлюднюються. І ці дані на основі статистики державної, на основі соціології, на основі польових досліджень, експертних оцінок, аналізу законодавства, вони чітко свідчать про те, що становище української мови є
доволі неоднозначним, і воно продовжує бути загроженим і в незалежній Україні. Якщо в одних сферах українська мова змістила свої позиції, як, наприклад, в кінопрокаті, також певною мірою це зміцнення відбувалося в освіті, то в таких сферах, як телебачення, як друковані медіа, як сфера послуг, навпаки, відбувається відкат і відбувається значна русифікація. І особливо ці процеси посилилися в 2012 році, з 2012 року, у зв'язку з тим, що Москвою був нав'язаний закон, так званий закон Ківалова-Колісніченка. Хто такі Ківалові Колісніченка, ви знаєте, обоє це представники режиму Януковича, один із них зараз громадянин Росії, вже в Криму, але тоді вони, як агенти впливу Кремля, разом з всією партією регіонів, у 2012 році нав'язали цей закон про державну мову, пробачте, закон про засади державної мовної політики, відомий як закон Ківалова-Колісніченка. І цей закон проблема не тільки в тому, що він тоді був нав'язаний, а в тому, що він діє досі. Закон цей дуже технологічно виписаний. По суті, він спрямований на те, щоб максимально звузити сферу вживання української мови, максимально русифікувати Україну. Єдине, що формально статус російської мови не надається як державній, але фактично статус її багато в чому є кращим навіть за цим законом, ніж українською мовою. На жаль, навіть після Революції Гідності, як це не парадоксально, цей закон не був скасований. Хоча політики, які прийшли до влади після Майдану, вони іще до революції обіцяли негайно скасувати цей закон. Також, незважаючи на те, що в Конституційному суді відбувається розгляд неконституційності цього закону, рішення досі так і не винесено Конституційним судом. І також, незважаючи на те, що ще в 2014 році парламент проголосував за скасування закону Ківалова-Колісніченка, тодішній спікер і в.о. президента Турчинов так і не підписав це рішення з різними приводами. Ну, там, що Путін нападе, хоча він напав уже на той час і так, і так далі. Більше того, потужні сили, за якими стоять як проросійські сили, так і певні українські політики, вони поширюють таку міфологію, що якщо Україна буде захищати державну мову, то це призведе до розколу, до проблем і посилить якби російську агресію. Хоча ми розуміємо, що насправді якраз Москва зацікавлена в збереженні закону Ківалова-Колісніченка, саме вона його нав'язала, і саме це є елементом як 300-річної політики русифікації в країні, так і тієї гібридної війни, яка ведеться проти України. Тому що не випадково взагалі сама військова агресія відбувалася в тих регіонах, де перед цим була ретельно зачищена українська мова. Спочатку зачищена українська мова в Криму і на сході України, потім через цей русифікований простір, русифіковану медіапростір, освіту, культуру, через ці сфери проникає російський контент, русський мір. Люди починають відчувати себе частиною цього русського міра, і потім туди набагато легше завести армію так, щоб воно зустрічало мінімальний опір місцевого населення, місцевих правоохоронних органів і місцевих військовослужбовців Петра, що й було зроблено. Отже, в принципі, звичайно, в 2014 році активісти, які займаються багато років державною мовою, в 2014, не в 2015 році, ми якось не педалювали це питання, розуміючи, що якби є, можливо, дійсно важливі речі, якийсь час можна почекати. Проте сьогодні, в 2017 році, на третій рік після початку війни, на третій рік після Майдану, на 26-й рік незалежності, слухати оцей вже 26-й рік про те, що мова не на часі, це є неприпустимо, тому що, розумієте, процеси русифікації, вони є повільні, вони можуть не помічатися, вони можуть не відчуватися як загроза, вони такими є. І доля сусідньої Білорусі, яка без війни, по суті, стала на путь колонії Росії, і де білоруською мовою повсякденні говорять 5-7% людей, вона показує, що ситуація може бути дуже трагічною і може стати незворотною. Тому питання мови – це не просто питання культури, це не питання тільки комунікації, хто як розмовляє, це питання національної безпеки і питання цілісності нації. Нещодавно оприлюднене в американській пресі дослідження в різних країнах світу показало, що мову вважають головним елементом своєї ідентичності фактично всі
народи основні Європи, Америки, Азії, тобто японці, італійці, американці, поляки, всі вважають мову головним елементом ідентичності, а Україна належить до тих країн, де саме мова взагалі є не просто головним елементом ідентичності, а без мови не може існувати країна. Тому, розуміючи це, громадські активісти, експерти, юристи, соціолінгвісти вирішили об'єднати свої зусилля для того, щоб створити новий мовний закон. Чому потрібно не просто скасувати закон Ківалова-Колесніченка, а прийняти новий мовний закон? Тому що необхідно заповнити цей правовий вакуум, необхідно врегулювати цю сферу. Адже стаття 10 Конституції чітко говорить, що держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування державної мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. Тобто, власне, метою цього закону, і далі в Конституції говориться, що це регулюється законом. Тим чином, держава з 96-го року зобов'язана прийняти нормальний закон, який саме регулює оце всебічне функціонування і захист української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України. От до цього об'єднало зусилля громадськість і експертне середовище. І при Міністерстві культури України було створено координаційну раду, яка мала займатися впровадженням державної мови. Це було в 2016 році створено. Понад 30 людей, в тому числі і я, увійшли в цю раду. І найпершим цим завданням рада координаційно визначила розробку нового закону про державну мову. Була створена робоча група на чолі з професором Володимиром Василенком. А Володимир Василенко – це знаний юрист-міжнародник, який є найкращим в Україні фахівцем з взагалі мовної політики, мовного законодавства не тільки України, а й Європи, тому що він вивчав глибоко і відбував багато речей на саме вивчаючи мовне законодавство Європи. І от, власне, ця група на чолі з професором Василенком, де кілька десятків людей, і в тому числі і я брав безпосередню участь в цій групі, ми почали працювати над цим законом. За основу було взято ще старий законопроект, який писали свого часу ще 4 роки тому Сергій Головатий, Оксана Сергій та інші правники знання. Але цей закон істотно трансформовано під сучасні потреби. Десь 4-5 місяців тривала ця робота. І на суд різних народних депутатів, представників різних фракцій було представлено цей законопроект, який у січні місяці був зареєстрований, 19 січня, як законопроект про державну мову 5670. Його зареєстрували офіційно, його співавтором, ініціаторами, стало 33 народних депутати, які представляють 5 парламентських фракцій і позафракційні, тобто це такі фракції, як і коаліційні фракції, і опозиційні, або патріотичні фракції, це представники Блоку Петра Порошенка, Самопомочі, Народного фронту, Батьківщини, позафракційні депутати. Власне, нам було дуже важливо, щоб цей закон, законопроект не сприймався як якийсь елемент політичних ігор. Тому що ви знаєте, що мовна карта розігрується часто як проросійські сили, так і там націоналістичні сили, будь-які партії. Вони часто якісь висувають свої законопроекти. І зараз це не припинилося, є там різні проекти зареєстровані в Раді. Це традиційно майже щороку відбувається. Для того, щоб підняти це на якісь партійні права, потім сказати, що не дали прийняти закон, і постійно вести оце ось таку імітацію духовної боротьби. Тому дуже важливо, що так багато народних депутатів саме з різних фракцій подали цей закон, розроблений громадськістю. Тобто це повинно бути закон від всього суспільства, цієї держави, від всіх, хто розуміє, чому статус державної мови важливий. Я думаю, що ви звернули увагу, що законопроект називається про державну мову, а не так, як називався закон 89-го про мову в УРСР або закон про засади мовної політики, який діє зараз. Тому що в усіх країнах Європи, де діють закони про мову, вони діють саме так. Це закон про офіційну мову, або про державну мову, або про французьку мову. Тобто саме про одну мову, про її статус, про те, як вона захищається. І ці закони ніколи не перемішуються з питаннями національних меншин і інших мов. Саме тому і ми пішли по такому шляху. Для того, щоб зняти штучне протиставлення між мовами. Є закон про державну мову, законопроект, який ми вважаємо потрібно прийняти, врегулювавши всі питання застосування державної мови. І окремим законопроектом, який стосується захисту прав національних меншин, потрібно ще раз підкреслити, що це не перекреслює права меншин і гарантує в тих обсягах, яких Україна підписала певні міжнародні зобов'язання,
права меншин так, як вони гарантовані у всіх цивілізованих країн. І таким чином це штучне протиставлення буде знято. В чому суть законопроекту про державну мову? Якщо коротко, закон цей, він понад 50 сторінок має обсяг, досить багато статей, і ще вносять зміни в десятки інших законів, які були понівечені законом Кривого Колесніченка, повертає нормальний стан ці закони, різні, ну там від законів про прокуратуру, про освіту, про телебачення і різні закони, які треба повернути нормальний захист української мови, знищений у 2012 році. Тобто закон великий за обсягом, але його суть можна звести до дуже простої речі. Забезпечується ось ця, от, яку я вам цитував, частина статті 10 Конституції про те, що державна мова має бути присутньою в усіх сферах суспільного життя на всій території України. Що це означає на практиці? Це означає, що я, як громадянин України, маю право на отримання товарів, послуг, інформації державною мовою в будь-яких суспільних сферах. Якщо, скажімо, я живу в селі, і в селі є один дитячий садочок, ще одна школа, значить, ця школа повинна бути саме з державною мовою виконання. Тому що я не повинен шукати, куди поїхати для того, щоб державною мовою отримати освіту чи дати освіту своїй дитині. Якщо я приходжу в лікарню і хочу отримати послуги державної мови, значить, мені лікар повинен надавати послуги державною мовою, виписувати рецепти, надавати ліки і все таке інше. Якщо я приходжу в магазин, чи на вокзал, чи в будь-яку публічну сферу, значить, я повинен отримати товар з українським маркуванням, я повинен отримати обслуговування державною мовою, що є правом, підкреслюю. Тобто це не означає, що, наприклад, якщо я приходжу в магазин, і мені зручніше спілкуватися російською мовою, чи угорською, чи англійською, то це мені заборонено. Ні, в законі прямо сказано про те, що якщо клієнт хоче, щоб його обслуговували іншою мовою, і продавець, чи, скажімо, офіціант, чи касир, чи будь-який людина, яка обслуговує, вона знає свою іншу мову, вони можуть спілкуватися як завгодно. Йдеться про те, що не може бути ситуації іншої, коли українець заходить в кафе, говорить, у вас є українське меню. Вони кажуть, а зачем, ви що, не розумієте по-русски? Що? Зараз. Тобто це, щоб ви розуміли принцип. Принцип полягає в тому, що, умовно кажучи, якщо є магазин, значить там повинні бути цінники, мова обслуговування клієнтів, мова мається на увазі першого звернення, мова обслуговування за замовченням, повинна бути українська. Якщо і клієнти, коли все вигідно іншою мовою, зручно, вони абсолютно можуть це зробити, проте продавець не зобов'язаний знати ніяких інших мов. Він не зобов'язаний, не має права. І зрештою, якщо це бізнес, ну, йому вигідно знати багато мов, обслуговувати клієнтів різною мовою. Підкреслюю, що всупереч міфології, яка поширюється ворогами законопроекту, обслуговування іншими мовами не тільки не забороняється, а про це прямо написано, що якщо є взаємна згода. Це стосується всіх сфер. Так само, якщо стосується, наприклад, викладення інформації про торгівлю, наприклад, на сайтах, які стосуються інтернет-торгівлі чи будь-яких офіційних сайтів. Тобто версія за замовчуванням повинна бути державною мовою, але це абсолютно не забороняє будь-які інші мовні версії. Тобто закон взагалі не спрямований на те, щоб обмежити будь-які інші мови. Крім того, є стаття спеціально в законі, яка говорить про сферу його поширення. І сказано, що закон поширюється на публічні сфери. Публічні сфери, і закон не поширюється на сферу приватного спілкування і не поширюється на сферу здійснення релігійних проблем. Це також важливо. Власне, далі йде деталізація, тобто є кілька розділів. Так? Один із розділів говорить про те, що мова є елементом конституційного ладу. Є також важливо преамбула закону. Ви можете ознайомитися всі, звичайно, цей законопроект в вільному доступі на сайті Верховної Ради під номером 5670 в розділі законопроекту. Є преамбула, де говориться про те, чому взагалі, на чому це ґрунтується. Так? І там є багато підстав, починаючи від цієї згаданої статті Конституції, від рішення Конституційного суду 99-го року до рішення Венеціанської комісії, яка рекомендує Україні зміцнити статус державної мови, тому що він слабкий на думку Венеціанської комісії. І інші різні речі, як міжнародні, так і наше національне законодавство, чому цей закон потрібно прийняти. Потім є розділ, який говорить про статус мови як елементу конституційного ладу і про обов'язок володіння мовою.
говориться про те, що громадяни повинні знати, не обов'язково, значно мовці ще досконало, але в принципі громадяни повинні знати мову.